Доброго дня, дорогі брати козаки. Бо я всіх українських солдат називаю козаками, бо так у нас така генетика, у нас гени козацькі. Історично так сталося у вас. І хотів би зараз для вас заспівати кілька козацьких пісень, кілька пісень січових стрільців. Була така військова формація, коли була Українська Народна Республіка. Потім кілька пісень української повстанської армії, ну і сучасні пісні. Бо у нас війна, і народ народжує сучасні військові пісні. Ну от для вас зараз стару козацьку пісню, до речі, яку я почув ще коли був малий, батько співав. Про Петра Канашевича Сагайдачного, ну чули, думають? До речі, ви насправді прямі нащадки, бо це Сагайдачний на чайках, такі козацькі човни ходили, та і в Азов, і в Чорне море, і там, ну, і це прототип морської піхоти. Старовина козаччина. До речі, цю пісню співають, вона є і маршова, є кінний марш, а я її співаю повільно, бо ну, у кожного є своя уява. Я собі так її повільно співаю, уявляю, як козаки на чайках.
І якраз це моя версія пісні. До речі, хто знає таке прислів'я, або пан, або пропав. Це теж з морських від події на морі, бо, наприклад, іде турецький флот, а козаки на чаєчках з підсонячної сторони підходять, щоб не було видно, низька осадка була, і потім вночі нападають, і, ну а там або пан, або пропав, довкола моря, там тільки одне, один вихід і все, перемога. Оце і звідти. Ще одна морська пісня для вас, друзі. Збиралися орли чайку рихтувати, слави здобувати. А чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей ви, хлопці, до зброї. А чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Хлопці до зброї, по морю гуляти, в герці вигравати, вдаримо в гармати, а чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей ви, хлопці, до зброї, а чи пан, чи пропав, чи не вмирати. Ей ви, хлопці, до зброї, нам поможе святий Юр і причиста мати. Лихо звоювати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей ви, хлопці, до зброї, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, ну мо, хлопці, до зброї. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, ну мо, хлопці, до зброї. Дякую. Я вже з Володею говорив, що мої коріння з Волині. Батько з Волині, з-під самого білоруського кордону. Ось. А сам живу в Франківську. Ну, і не тільки в Франківську. Багато співаю українських пісень по всьому світу. Я був у Штатах, був і в Канаді, був по всій Європі. Ну, всюди, де я, там українська пісня. Таке. Ну, у кожного своя вдача. А, да так за батьків. Батя сам з Волині, і зараз хочу для вас заспівати старовинну солдатську пісню з Волині. Територія з 19 століття. Територія Волині тоді була оця частина в Російській імперії. Ну і солдат забирали на службу років так на 25. Прикинь? Пішов в армію на 25 років. Хороший контракт. Дай Бог боронить. Ну от пісня з тих часів. Треба встати. В неділю пораненько цвіла ша біленька. Чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька? Чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька? А як же ж не плакати, о, як же ж не ридати? Мала я хлопця вірного, пішов він у солдати. Мала я хлопця вірного,
солдатів, солдат у війську служить, та й того він не знає, що його люба дівчина на рушничок ступає, що його люба дівчина на рушничок ступає, на рушничок ступає, присягу присягає. Нестим миленьким, дорого кохає, ой, нестим миленьким, дорого кохає. Тихесенько питає, бере за праву ученьку, тихесенько питає, дівчина моя мила, де правдоньку ти діла, як я відходив до війська, то ти за мною обліла, як я відходив до війська, то ти за мною. Ридаєш, дівчино молоденька, чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино? Дякую. Ось така солдатщина. У мене дочка співачка. Ну, тата вдалася. Але вона оперна співачка, співає в опері. Ну, але коли зустрічаємося, то співаємо разом. От пісня, яку з дочкою співав. Співаю. Била мене мати березовим прутом, щоб я не стояла з молодим рекрутом, щоб я не стояла з молодим рекрутом, а я собі стояла, аж кури запіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, най-на-на-най-най-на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 -най-
До речі, в мене є така рубрика пісень, яка називається «Вкрадені пісні». Бо Україна була колонією Росії, ну і коли москалі самі собі були хазяєва, вони, в принципі, вкрали в нас все. Нашу історію, наші традиції. Ось. І в тому числі багато українських народних пісень вони просто переклали на російську і типу видають, що це російська народна пісня. І я знайшов багато таких пісень. Дійсно. Наприклад, відома пісня «Ой, мороз, мороз, не мороз, мія, моєго коня». Це насправді українська народна пісня. «Ой, мороз, мороз, не студи мене, лихо хай мене». Потім така пісня була там вдалі за рікою. Ну, ви молоді, не знаєте, при Савдєпі ця в кожному піонерському загоні співали пісню цю. Піонери, комсомольці, там пропаганда виховували нас всіх. Там вдалі за рікою зажигались огні, в небі ясном заря догорала, сотня юних бойців із будьоновських войск на розвідку в поля поскакала. Ще пам'ятаю. Ось. А насправді це стара козацька пісня петлюрівська. Розпрощався козак зі своєю ріднею та поїхав в далеку дорогу. Ну от багато-багато. І зараз хочу для вас заспівати одну із пісень цих, вкрадених пісень. Оце ж Махновський край. Тут колись Нестор Іванович гуляв, дай Боже. До цього часу пам'ятаєте. Ось. До речі, пісня називається «З-під вражої охрани». А під час Радянського Союзу вона була відома як блатна пісня. Співали з одеського кічмана «Збіжали два уркана». Ось. Але це дуже цікава історія цієї пісні. Коли в 1919 році Махно заключив союз з москалями, і вони вирішили піти на Крим, бо там окопалися білогвардійці, під керівником був такий барон Врангель. Ось. І махновці вночі, в листопаді місяці, перейшли вбрід море. Ну, хто в курсі, Мертве море, Сіваш. Уявляєш, який це? Ну просто величезний подвиг кожного особисто. Вони ж не просто йшли, вони з повною амуніцією йшли, гармати тягнули, кулемети, все. Ну і пройшли і закріпили там, як його, Іван, ми були там, Арабатська стрілка, так. Так, Арабатська... якраз на тому місці. Так, ми там були. Кінець листопада, море вже примерзало, звичайно, тяжко було дуже. І ось вони пройшли вночі, закріпились уже на березі Крима. Ну і коли там білогвардійці вже їх побачили зранку, то дуже жорстокі бої почалися. А вони витримали, поки не підійшли основні сили. Ну і потім далі так розвивались події, що вони перемогли білогвардійців. І це. І вигнали там вже ті бідаки, тікали на кораблях, хто в Турцію, хто в Румунію. Ось його. І не кінець історії. І коли оце вже все сталося, то москалями тоді командував такий Михаїл Фрунзе. Такий, в кожному місті є вулиця Фрунзе, пам'ятники оце всім потворам. Так. Ось і це. Він надав наказ оточити махновців зі всіх сторін і розстріляти зі всіх видів зброї. Та і махновці ледве-ледве вирвались з Криму вже на території материкової України з величезними втратами. От і пісня, яку народ зберіг в пам'яті до цього часу, для вас оригінал. З-під вражої охрани втікли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу гуляй поля в полохах зупинились у хаті біля старої верби. Обидва всі в ранах, махновські партизани, вціліли після розстрілів Криму. Кільнули трохи смаги, та й пісню затягнули про пам'ятник.
батька та й про доленьку лиху. Гей, друже, гей, брате, болять мої рани, а в грудях ще дужче пече. Навіщо, навіщо козацькі отамани по скаликам підставили плече? Не вірте червоним, не вірте комонякам, слова їх, що полова на вітру. Ми Врангеля здолали, ми перекопи взяли, за них ми тую виграли війну. За подвиги, за наші чекісти, комісари могилами віддячили в степу. Було нас 40 000, а стало 800, що вирвались із пастки у Криму. Гей, друже, гей, брате, скажи всьому народу, що нам оті москалі не брати. Ми билися за волю, вони за нові тюрми, із Леніним і з Троцьким на чолі. Під ворожої охрани втекли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу куля й поля в пологах зупинились у хаті біля старої верби. З-під ворожої охрани втекли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу куля й поля в пологах зупинились у хаті біля старої верби. У хаті біля старої верби. У хаті біля старої верби. Дякую. До речі, коли ми їхали сюди до вас, то з Іваном, мій побратим, згадували, дід Івана воював в військах Нестора Махна. Ось. А так як я з Західної України, мій дід воював в військах січових стрільців. І в один час вони схлеснулися, ну, не пам'ятаю, який це рік, здається, 1918, за місто Єкатеринодар. Ну, Дніпро. Да. Дніпро, Дніпро. Зараз Дніпро був, Дніпропетровськ. Ось. І вони, ну, були такий час, ну, недовгі, що схліснулись між собою. А ми з Іваном їдемо сюди до вас і кажемо, його дід там воював, а мій дід там. А нам нема з Іваном що ділити. Для нас Україна одна. От. І мені це так на душі добре, знаєте, бо Україну завжди весь час старалися розділити, знаєте, то на лівобережну, то на правобережну, і то воювали в різних арміях, і це. А от зараз нарешті у нас українська армія насправді одна і наша армія. І от я вам хочу сказати, дорогі мої брати, що ну, ви є народна армія і вас народ любить, насправді. Ви є любима наша армія. Хочу зараз заспівати для вас пісню «Січових стрільців», бо в «Січових стрільцях» воювала в основному молодь. 70-75% до 28 років козаків пішли воювати. Ну, для вас жартівлива пісня «Січових стрільців». Січові молодці,
наші браття, всі чоловікам раття, оце ж наші браття, всі чоловікам раття, оце ж наші браття. Гей ви, хлопці, січові молодці, а де ж ваші сестри? Наші сестри, списи, шаблі гостри, а це ж наші сестри. Наші сестри, списи, шаблі гостри, оце ж наші сестри. Гей ви, хлопці, січові молодці, а де ж ваші жінки? Наші жінки, автомати фінки, оце ж наші жінки. Наші жінки, автомати фінки, оце ж наші жінки. Гей ви, хлопці, січові молодці, а де ж ваші діти? Наші діти по Вкраїні квітти, оце ж наші діти. Наші діти по Вкраїні квітти, оце ж наші діти. Оп! Гей ви, хлопці, січові молодці, яка ж ваша школа? Наша школа, вороги довкола, оце ж наша школа. Наша школа, вороги довкола, оце ж наша школа. Гей ви, хлопці, січові молодці, яка ж ваша справа? Наша справа з ворогом розправа, оце ж наша справа. Наша справа з ворогом розправа, оце ж наша справа. Наша справа з ворогом розправа, оце ж наша справа. Наша справа з ворогом розправа, оце ж наша справа. Отака наша справа, брати. Тарасу, попробуй водички. А хто знає якісь повстанські пісні? Лента за лентою напої подавай. Ну що, нормальна пісня, люблю її. До речі, я казав за свого діда. Ну, в мене такий рід. Батько воював в українській повстанській армії, і мати воювала в УПА. Батько, ну, рахуй, з перших днів пішов в УПА. Ось, і потім попав в полон в одному нічному бою. В них з набоями були проблеми, вони вистрілили всі набої, і вони відкололись від основної сотні, і 6 чоловік вони попали в полон. Батя багато не розказував, але такі речі розказував, що, ну, типа, спочатку в Дніпропетровську пересильну тюрму, а потім в Лук'янівську тюрму в Києві, ну, і били кожну ніч, і, ну, і катували. Батя розказував, що пальці в двері вставляли, і двері закривали там. А він простий козак був, нічого не знав, що міг сказати. Ну, просто це така натура москальська. Просто катування та й все. Ну і був висланий в Караганду, в Казахстан. А мама теж була, мама в 47-му році теж попалась, була зв'язковою. І це. І там, відсидівши свої терміни кожні, вони там зустрілись, побрались і це. І вже я там народився. О, це за УПА. Вже вечір вечоріє, козацьке серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай,
повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і бреться, що сил. Юнак кулеметник і вправно косив. Лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, ранений юнак, упав він на землю, упав він на знак. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ти в неї вдивляєсь, вона чи не вона, а біля кулемету дівчина молода. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Давай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує в останній момент, заново заграв вже затихлий кулемет. Лента за лентою на бої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Дякую. Ну що, сподобалась лента? Чудиш чи ні? Козаче. Хто там просив? Сьогодні згадали трохи історії і це. Хотів би згадати ще взагалі одну давню історію. Колись там казали, типу, знаєш, ми українців називали малороси, хахли. Ось його. І москалі казали, що ви хахли, молодці, ви древній народ у вас це. З Київської Русі ваша історія, типу, іде. А насправді наша історія набагато старша, набагато чим ще з Київської Русі. До Київської Русі у нас були, наприклад, от, по всій Україні були велике скіфське царство. Скіфи. Ну, вони тут тримали все і з ними рахувались всі. І в Візантії, і всі сусіди, бо вони тут шорох нормально наводили. І зараз по степах дуже багато в народі називають скіфські бати, статуї такі. От я зараз приїхав з Дніпрорудного, там відкрили вже, ну не офіційно, а вже відкрили величезний музей скіфської пам'ятки, кам'яної пластики, так. Там і корита, яким по 1500 років, яких наші далекі предки там прали. Оце статуї, жіночі, чоловічі, знаходили, багато знайшли цих наконечників, ну, стріл. Одним словом, була, називалася Велика Скіфія. І в Дніпрорудному відбувся дебют, але такий мощний дебют, це під фонограму, гарно вийшло. А для вас зараз заспіваю просто акустику під гітару. Так що ми ще і скіфи. А пісня написана на вірш відомого археолога Бориса Мозалєвського. Птах на могилі і тирса, над могилою небо як дзвін. Щирим золотом степ цей світився, казанами і чашами цвів. Здавна тут не любили халтури, ні в пророцтві.
і справах земних. Мчали степом підпалені хури з брехунами, жарцями на них. Вітер скіфського степу за обрій робота, коли обрій війною горів, і на горло карала голода за підступність і зраду царів. Відгуло, відпалало нестерпно, тільки золотом сонце сія, синім свистом над сизим степом славить вітер скіфське ім'я. Така та наша історія, брат. Пісня сучасна, яку написав мій товариш з Тернополя Олександр Смик, про наш час. Шлях пройшли ми важкий і кривавий, і хрести вздовж доріг, наче спалах і зір, але справжніх бійців залишилось чимало, пане Симоне. Оголошуйте збір, пане Симоне, небо синє, стягове вічне. Пане Симоне, слово засіяне, станем знову ми сильні вірою, пане Симоне, знов оголошуйте збір. Знову небо над нами журиться і злітаються чорні круки. Хай для когось ми вічні петлюрівці, але в справжньому війську такі. Пане Симоне, небо синєє, коли пшеничнеє стягом увінчане. Пане Симоне, слово засіяне, станем знову ми сильні вірою. Пане Симоне, знов оголошуйте збір. Ми пройдемо Хрещатим, Києвом, прогримить ще історії віз. Ми ще можемо, ми вже вміємо, Україною ми відбулись. Пане Симоне, небо синєє, коли пшеничнеє стягом увінчане. Пане Симоне, слово засіяне, станем знову ми сильні вірою. Пане Симоне, знов оголошуйте збір. Пане Симоне, небо синєє, коли пшеничнеє стягом увінчане. Пане Симоне, слово засіяне, станем знову ми сильні вірою. Пане Симоне, знов оголошуйте збір. Дякую. Чорне море, Чорне море. Гарне море, гарне море. Чорне море, гарне море, а все єдно
моя чорна гора. Ніхто не зна, ніхто не зна, де сховався місяць, не зна. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня, моя чорна гора. Щоб почула моя киця, неня, моя чорна гора, гей. Чуєш, Іване, мій сину, з полонини пісня лине, гей. Я ніколи і нікому не віддам ці гори, то не знає, неня, чорна гора, гей. Це я був ще, ну, казав за Дніпрорудне, то я в поході. А перед тим я був в Краматорську, там відкривали пам'ятник Василю Стусу. Величезний поет був, ніхто не відомий. А зараз все, ми повертаємо свою історію, ось. І така жіночка прекрасна, така пані Ірина Сергієнка, дай Боже їй здоров'я, у них подружжя таке. То вони це, вона казала, пане Тарас, ну співайте, все там, то все. Я кажу, так що співати? Я не знаю ні одної пісні Василя Стуса. А що хочете, співайте. Я мені так в голову, ну що ви любите? Я кажу, я люблю пісню про Путіна. На відкритті Стуса. Це можеш не писати. Путін хуйло! Лай-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Слава Україні! Дякую, друзі! Слухали мене уважно, мені приємно.